об'єднали Міністерство аграрної політики із Міністерством економіки. Ну, зразу було зрозуміло, що це повна дурня. Україна – це аграрна країна, де сільськогосподарське виробництво має бути в пріоритеті. Не продаж землі, не обезземелення українських селян. Корову в село вернути треба. І робочі місця разом з коровою вернуться в село. Подивіться Швейцарію. Я завжди навожу приклад Швейцарії. Найбагатша країна Європи. Вони не вступили до Євросоюзу з однієї причини. Тому що умови вступу в Євросоюзу шкодили фермерам швейцарським. У них культ корови. Там корова на кожному углу. В аеропорт прилітає швейцарський, їдеш по цьому поїзду з одного терміналу в інший, і музику включають. Корови мукають, там стукають ці колокольчики і так далі, і так далі. І всі, хто з мене сміється і розказують Ляшко там за тих корів, любить корів більше, ніж людей. Я люблю і людей, і корів. Я точно знаю, що корова – це прогодує людину. Чому у Швейцарії корова – культ? І живуть найбагатше. А в Україні корів менше, ніж після Гітлера. І вони беруть землю, перепродають. Так ні людей не буде, ні корови не буде. Тому потрібно Міністерство аграрної політики повинно бути обов'язково. Аграрної політики, дотримання сівозміни, планування сільськогосподарського виробництва, скільки треба дечого сіяти, збирати і продавати за кордон, і забезпечувати продовольчу безпеку держави, і забезпечувати робочі місця людей на селі. От для чого Міністерство аграрної політики повинно бути. А не для того, щоб хабарі брати, щоб надати фермерам бюджетну підтримку. Тому я за те, що було Міністерство аграрної політики.